Великим кішкам – велике свято. Леви столичного зоопарку відзначили день народження. Африканській четвірці – Христині, Дарині, Вілії та Геркулесу – виповнилося 7 років. Привітати іменинників прийшли дорослі і малі. З оглядового майданчика вони з захопленням спостерігали за тваринами. Ті не зважали, насолоджувалися подарунками. У буквальному сенсі. Все, все довольні. Які в них дарунки? Вони люблять там м'ясо. От найкраще м'ясо ми спеціально упаковуємо у коробочки, для того, щоб їм було цікаво. Оскільки в них тут, на відміну від природного середовища, трошки середовище збіднене. Запах м'яса учули відразу всі четверо левів, але першою підійшла до свого подарунка Христина. Вона у прайді головна, харчується більше за інших, усіх контролює. Слідом за Христиною до м'яса подалися Вілія з Дариною. І лише після того, як смаколики розібрали самиці, царський апетит взявся задовольняти Геркулес. У столичному зоопарку ця четвірка від серпня 2009-го. Семимісячними левенят привезли до Києва з Калінінграда. Відтоді вони – українська гордість. Вони холодостійкі, морозостійкі, тому що в деяких містах і країнах у Європі, в Америці, там, в Азії леви живуть на вулиці за досить низьких навіть температур, і за мінус 15, і мінус 20 бувають, гуляють. Ну, ми маємо можливість, як бачите, такий вольєр, щоб утримувати їх в теплі, коли в нас дуже холодно на вулиці, а коли мінус 5, навіть мінус 7, вони просяться, ми їх випускаємо, і вони гуляють, бігають, як песики, як котики. Гості свята, як то заведено на іменинах, отримали свою порцію частувань – інтелектуальних. На маленьких відвідувачів зоопарку чекав пізнавальний урок про левів. Діти задоволені, дізналися багато цікавого та корисного. Я знала, що вони дуже товариські і дуже ігриві. Мені дуже подобався цей праздник. Я уже была на одном таком, поэтому большинство фактов уже знала. Но мне было интересно еще раз посмотреть на поведение прайда во время кормежки. В этом году оно немного отличалось от прошлых лет. Я увидела, что львица Даша действительно стала гораздо более уверенной в себе, потому что в прошлом году она сильно отходила и сильно боялась. А в этом году она проявила себя почти как... Дійсно, головна львиця прайда. Набуті знання юнатам запропонували одразу перевірити. Запросили до змагань у вікторинах і конкурсах. Переможцям – символічні призи на згадку про зустріч. Учасникам – веселощі і гарний настрій. Святкувати дні народження мешканців київського зоопарку – то вже традиція закладу. Нещодавно тут вітали 45-річчям носорога, перед тим справляли 57-ліття бегемотихи. Зараз працівники звіринцю готуються відкривати новий сезон. Це ще одне свято. І воно також обіцяє бути яскравим. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.